Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Юрко Матовищук і до вашої уваги рубрика «Про читати». Сьогодні ми знову поговоримо про важливі книжки сьогодення. Сьогодні ми поговоримо про книжки, присвячені темі пригноблення єврейської нації. Адже ця тема надзвичайно важлива і для української історії, зокрема, також. І перша книжка, про яку я хочу розповісти, називається «Бабин Яр голосами», яку написала Маріана Кіяновська. З одного боку, це досить незвичне видання, адже до цієї книжки, до написання цієї книжки, авторка готувалася надто довго, ґрунтовно досліджуючи історію Бабиного Яру. Саме Маріана Кіяновська перевтілюється героїв цієї книжки, зокрема, це можна навіть процитувати. «Щастя – це сьогоднішнє і вічне. Я хотіла щастя, я могла бути щастям. Небо опівнічне, золотила зоряна імла. Зараз теж імла, але багряна. Краплі крові з краплями роси. Кожен з нас – страшна суцільна рана. Коло мене ліє зяма пси». Тисячі ліричних героїв ніби диктують Маріані Кіяновській історії свого життя, їхні голоси, тема їхньої історії, ціна смерті, вологі очі та все, що відбувалося під час подій у Бабиному Яру. А ще, що найголовніше в цій книжці, це те, що уся вона оброблена тематично. Це, в принципі, феномен в українській літературі, тому що таких книг виходить і видається не надто багато, тому що саме на одну тему одне видання рідко коли друкують. Звісно, це не порада читати книжки, які ви можете загорнутися з теплим пледиком і чаєм і романтично, не знаю, проводити свій час, але з іншого боку, пам'ятайте про те, що незнання історії не звільняє нас від відповідальності, адже майбутнє, в принципі, у наших руках, і нам головне не повторювати помилок історії. Вартість цієї книжки складає 100 гривень, і я би рекомендував цю книжку до прочитання не лише історикам чи філологам, а усім тим, кому загалом історія України не є байдужою. І в продовження цієї теми я хочу розповісти вам про іншу книжку, але вже про Зову. Це книжка Дені Ватіна, автора зі Швеції, яка називається «Скарб пана Ісаковіца». Як я вже говорив, цей автор зі Швеції, тобто має шведське громадянство, але його сім'я, його родичі емігрували до Швеції із Німеччини та Польщі, коли відбувалися усім відомі в історії події, зокрема переслідування євреїв нацистами під час Кришталевої ночі. Тобто цей роман написаний на основі реальних подій, але сюжет його досить вас здивує, адже у ньому поєднується як тревелог, коли автор зі своїм сином та батьком вирушають зі Швеції на дослідження умовного скарбу його діда, пана Ісаковіца, до теперішньої Польщі. Також у ньому присутні сімейна сага, зокрема, та історична хроніка цієї сім'ї. До речі, що мене здивувало у цій книжці передусім, це те, що Дені Ватін розповідає про своїх предків, зокрема, про своїх дідусів та бабусів і інших представників родини, про те, що вони не хотіли згадувати погані сторінки своєї історії та своєї історичної пам'яті. Більше того, цей текст насичений гумором та сатирою впродовж мандрівки, коли автор мандрує зі своїм батьком та сином, з ними стаються багато різноманітних, цікавих та навіть сатиричних історій. Зокрема, також хочу сказати про те, що у 2014 році ця книжка вперше видана у Швеції, і за цей період, за 3 роки, вона вже набула великої популярності не тільки в їхній країні, а й у 10 інших країнах, на які мови вона вже є перекладеною. І як би там не було, Дені Ватін є автором багатьох книг, але саме «Скарб пана Ісаковіца», книжка, яка написана на основі реальних подій, стала абсолютним бестселером у нього в країні та у усій Європі. Вартість її складає близько 80 гривень, що є не надто багато, і читається вона дуже легко, тому раджу усім до прочитання. З вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що історію потрібно також завжди пам'ятати і робити певні висновки навіть з художніх і історичних книжок.